Наталія Данкевич понад 20 років працює інженером-проєктувальником. Каже, норми та специфіка її професії щороку змінюються. Тож давно хотіла піти на курси підвищення кваліфікації. У центрі зайнятості дізналася про ваучери, які надають можливість навчатися безкоштовно. Коли тобі досвідчені викладачі викладають, це набагато легше отримувати інформацію, як вже студентам. Складності немає, тому що ми є всі з досвідом. У нас тільки велике бажання навчатися. Ми отримуємо великий досвід з різних новітніх методів, моделей, розрахунку, які ми можемо використовувати. Скористалась ваучером на безоплатне підвищення кваліфікації і Олена Фостащенко. Розповідає, професію інженера-проєктувальника здобула 23 роки тому. Тож хотіла опанувати нові тенденції у будівництві, аби бути більш затребуваною на ринку праці. Нині готується до створення фінального проєкту, у якому потрібно продемонструвати всі набуті знання. Я хочу зробити акцент більш на енергоефективність будівель і споруд, які будувалися в 90-ті роки, 95, які зараз потребують цих робот щодо термомодернізації та підвищення енергетичної ефективності. Курси з підвищення кваліфікації стартували 1 червня і триватимуть 45 днів, розповідає керівник Центру післядипломної освіти Сергій Ільїн. На них за системою ваучерів зареєструвалися 42 людини за 4 різними напрямками. Також ваучери надають можливість вступити на магістратуру. Якщо ми кажемо про магістратуру, на сьогоднішній день ми вже працюємо з 60 особами. Найбільш популярною по кількості вже людей, які ми зареєстрували, є 2 напрямки – це соціальна робота, психологія. І з технічних спеціальностей найбільш популярному є якраз будівельний напрям. Отримати ваучер на безоплатне навчання можуть люди від 45 років, страховий стаж яких перевищує 15 років, а також переселенці та військові, розповідає директорка обласного департаменту освіти і науки Людмила Бухаріна. Це люди, які були звільнені з військової служби, крім строкової. І є певний перелік, яка це має бути військова служба. Далі, це звільнення з військової служби, які були учасниками АТО. Є акцентом сьогодення – це категорія внутрішньопереміщених осіб. Додалась також категорія осіб з інвалідністю, додалась категорія людей, які були поранені внаслідок військової агресії, і додалась категорія людей, які були в полоні і зараз звільнені. Ваучер надається на суму 26 840 гривень, розповідає Людмила Бухаріна. Якщо вартість за навчання більша, то різницю людина повинна сплатити самостійно. Після отримання ваучера обрати заклад і спеціальність для навчання можна протягом 90 днів. Для опанування доступні 123 професії. Це сільське господарство, медицина, освіта, транспорт, будівництво, IT-сфера, управління адміністрування. Тому спеціальності надзвичайно багато. Їх перелік є так само на сайті Державної служби зайнятості, є на сайтах університетів, тобто інформації достатньо. У Запоріжжі в програмі «Ваучери на навчання» беруть участь Національний університет, Фаховий медичний коледж, Запорізька політехніка та класичний приватний університет. Єлизавета Баздарєва, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.